я ніколи не бачила. Але сонечко піднімається, стрімголов. І я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Сьогодні у нас 22 жовтня, 24 рік. І дуже-дуже велика роса. У мене пряма трансляція, друзі, тому приєднуйтеся. Зараз я вам покажу саме те, чого не бачу, чого ніколи не бачила. Сонце зараз піднімається і нагріває уже градусів 40. Оця частинка огороди, так, огородження. Зараз ми подивимося. Зі мною ходить моя подружка, ми потім поговоримо, але поки сонечко піднімається, хочу вам показати. Дуже велика сьогодні роса. Це говорить про те, що буде тепло, не буде дощу. І коли я зверху, я так гуляла зі своїми собаками, дивлюся зверху, зараз уже так не видно, поки я взяла телефон, воно трохи пара така була. Я спочатку думала, що щось десь горить. Дивлюся з одної сторони, з другої сторони, в сусідів. Ніде нічого не горить. А це так сонце нагрівало. Тут ось скільки випаровується вологи. І вже навіть ось сухі є частинки. На профілі. Метал нагрівається тут зверху. Уже він такий теплий, що котикам можна погрітися. Поки взяла телефон, то вже не видно пару. А такий був пар. Друзі, в мене пряма трансляція, чат працює, тому пишіть ваші коментарі і напишіть, яка погода у вас. Зараз я вам оце зразу хотіла показати вам, як випаровується, як нагрівається профіль, металевий профіль на огорожі. Поки взяла телефон, то не змогла вам його показати, ці саме випари, що я подумала, що це дим якийсь. Але хочу вам сказати, що бабине літо прийшло. Я думаю, що пару днів побуде тепло, а далі буде вже похолодання. Покажу вам ці чудові хризантеми. Тут поряд морозник, мама називає, називають його сентябрін. І він уже, бачите, він уже відцвів. Хризантеми, вони невисокі, і вони таким букетом зараз цвітуть. Ну і ще трішечки є морозника або сентябріна, і ще чуть-чуть отут ось в загашнику ще квітнуть. Ну, мабуть, треба їх уже зрізати. І я хочу що зробити? Я хочу зробити, щоб це була така красива, як ваза, щоб вони не розросталися так безформено, а сиділи у вазі. І я думаю, що я візьму отого димаря. Це в мене був димар, і я з нього зробила таку вазочку. Ідемте далі. Так, я бачу, що були у мене. Друзі, ставте вподобаєчки. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Ми тільки що погуляли з моїми дівчатами, а зараз я з двома гуляю. Це Дашка і Герда. І я побачила, як випаровується волога. Зараз я подивлюсь. Ні, не видно. На камеру воно не показує, не видно. Прям сонце зараз засвітило на забор, так, а там металевий профіль темно-зелений. Він зразу притягує сонечко, і роси сьогодні дуже багато. І вона миттєво почала випаровуватися. Подивіться, скільки роси. Зранку я подивилася, зараз, друзі, 9 градусів. Потепління пішло, і погода така, що видно, що сьогодні буде тепло-тепло. Бабине літо почалось. Тому ловимо останні
промінчики тепла. Я вам зараз показую кручені паничі, вони мені дуже подобаються. Зараз похолодало трішечки. Коли холодає, я помітила із фіолетової квіточки. Вона стає зовсім білою. Спочатку, поки тепло, квіточка фіолетова з білими такими прожилочками. Потім стає холодніше, вона стає блакитною. А коли іще температура, бачите, як понизилась, вона стала білою. Кручені паничі, вони полюбляють крутитися і лізти вгору, тому їм треба якийсь стовпчик. Ми робили раніше такий стовпчик і зверху робили таке коло, виварювали. Є воно. Тоді вони лізуть по тому маленькому арматурі. Арматура і зверху таке коло арматура. Вони лізуть і тут уже таким букетом організовуються, хоч і хочеться їм вгору лізти. Але я їх закручую завжди в оцей букетик. Тут же була в мене вишня, яку треба було вже зрізати, вона дуже хворіла і з неї не було ніякого толку, скажімо так. Ми посадили поряд вишеньку, яка молоденьку. Вітаю вас, Гелена, вітаю вас, Ленчик, гарного вам дня, чудового настрою. У нас, я бачу, сьогодні бабине літо, тому напишіть, яка погода у вас. Тепло, чудово. Я зразу взяла телефон, думаю, зараз проведу трансляцію, розкажу вам про цю красу, яка ще є. Візард, вітаю, показати вам котика. Добре, зараз піду, не 3, а 4 котика у нас. Зараз я вам покажу. Зараз показую вам іще, показую цю клумбочку, це тут колесо внизу. І дуже гарно, це невисока хризантема, яка, бачите, вона тримається кучки, вона не має оцієї безформеної в неї. Іду до котика Візард. Дякую, друзі, що ви зі мною. Не забувайте ставити вподобаєчки, діліться моєю трансляцією. Я вам зараз показую, яка красива і чудовий сьогодні день. І сьогодні в нас 22. Зразу нас зустрічає Гірда. Гірда, привіт! Ми погуляли, ось вона вам каже привітосики, показуємо її бровки, покажи її красиві бровки, її чудовий носик. Спала вона сьогодні в мене в кабінеті, і я думаю, що вона, мабуть, переселиться, так, до мене. Так, ну пішли, нас попросили хмар, у вас хмари, а у нас дуже чудово. Покажу вам, ви подивіться, яке небо. І оце я подивилася, що отак красиво випаровувалась вода. Дуже чудове сонце, і тому я вирішила вам показати цю вранішню красу. Зараз плюс 10. Можливо, у вас, якщо хмарно, Ленчик, якщо у вас хмарно, то, можливо, прийде дощик і буде потепління. Теж може бути таке. Зараз піду і покажу вам, і поки йду, зразу покажу вам. Дашка вигрівається. Ми також з нею погуляли, і вона вигрівається, і дуже подобається тут. Привіт. Теж каже вам привіт. Їй подобається вигрівати свого пузика на сонечку. Дай оченятка витримо. Так, носики у нас теж здорові. Так, і що ще покажемо? Лапку. Красунька наша. Одна красунька, друга красунька і третя Гірда. Так, ця вже ревнує. Не можна, не треба її трогати. Може, Дашка така дівчинка, Гірда, спускайся. Дашка така дівчинка, що може із-під тишка її цапнути. Які гарні тваринки, пише Візар. Дякую. Дякую вам. Так, вони чудові, але треба дивитися, щоб одна одну... Гірда така добродушна собака, вона ніколи нікого не троне. А Дашка, ну вона така собачка
ніби боїться, остерігається і може там ззаді цапнути. Така. А Герда така добродушна, добродушна. Пішли ще ми зараз, поки ми йдемо до котиків, ще покажу вам Буську. Розкажіть, як пройшла ніч, як ви спали, яка погода, я бачу. Так, Буся у нас, друзі, ховається отут, але вночі так гуділо небо, вночі таке було, що я прокинулася і думала, так лягаєш спати і не знаєш, проснешся чи ні. І тому, а Буся тут спала. І подивіться, що вона зробила від цього страху. Ну, закінчилося все. Це гуділо, небо так гуділо, як ото колись, коли починався літній сезон, і їхало, хто з Дніпра, той знає, як гуде Запорізьке шосе, шумить, тому що всі їхали на море. Сьогодні гуділо небо, наче я не знаю, що там було. Гуділо, одним словом. А потім десь вдалечині так бабахнуло. Ну, коли ми прийшли, то ми побачили, що ось Буся наша, вона так хотіла кудись продертися, що ось таку вона нам нору зробила. Буся в нас найчутливіша на вушка, і тому вона чує, всі собаки чують, а вона чує особливо. Хоч забирай їх до себе в ліжко. Всі інші котики мої, вони були з нами. О, Гірда нас зустрічає. Вітаю вас! Отака вона. Пішли, котиків покажемо. Сьогодні вона не проситься до мене, тому що тепло, чудово. І на дворі я кажу, що прийшло, мабуть, бабине літо, тому їм чудово. Пішли, подивимось на котиків. Де наші чуда? Зразу проходжу, друзі, і покажу вам троянду штамбову. Уже готую її до зими, тому підрізала. Я підрізаю так, щоб було десь 30 см гілочки залишалось. Потім воно перезимує, ця трояндочка. Те, що відморозиться, воно буде чорне, я його обріжу. І далі буде дуже красива така парасолечкою, дуже красива троянда, яка буде нас радувати все літо. І Гірда. Видно, що, ось бачите, у собак так само починають біліти бровки, починають біліти вуса. Тобто нам більше як 10 років, і вони вже починають сивіти. Пішли до наших котиків. Нас Візард попросив, щоб ми, друзі, якщо є, до мене заходять наші іноземні друзі, тому good morning, my dear friend. Have you good day? Have you happiness? Have you peace? Всім вам, друзі, бажаю чудового дня, щастя, миру, обов'язково поряд добрих людей. Ідемте подивимось на наших котиків. Тут у нас, зараз подивіться, оце так капає роса. Сьогодні зранку був такий, так як, кажемо, вгорі десь, мабуть, було 0 градусів. Тому що машина в нас стояла на вулиці, і на склі видно було таке, як шероховате, знаєте, як тут у нас зазвичай спить пятно. Зараз ми підемо і подивимося, де він. Тут, друзі, оця, я вас запитувала, що це за квіточка. Це, знову вискочило з голови. Коротше, розкажу так, що це квіточка та, яка в залежності від ґрунту такий має колір. Бачите, у нас тут видно, що тут ґрунт має нейтральне середовище, і тому вона зелена. Якщо хто пам'ятає, то напишіть, як називається. Я згадаю, вам скажу потім, напишу.
Чи скажу, чи напишу, в залежності від того, коли я згадаю, як вона називається. Тут у нас видно, що ґрунт нейтральний, і тому вона має такий зеленкуватий колір. Червоніти починає тоді, коли лужне середовище, або, якщо це сказати російською, щелочне, тобто коли pH більше 7, а якщо кисла тут почва, то вони, ці квіточки, синіють. Також трояндочку показую. Ми йдемо саме до пятна. Так, цю квіточку треба вже забирати в хату. Я вам потім покажу в хаті, як я організувала квіточки, ті, які вже треба забрати. Тому що бабине літо це якихось 2-3 дні і все, і буде холодно. І зразу покажу вам красиві. Це ми все ще йдемо до пятна, і зараз я вам покажу наше пятно, але нас супроводжує, нас Герда. Ні, пішла. Герда у нас як тракторець, вона сама по собі. От їй щось кудись захотілося, десь щось запахло, і вона туди і побігла. Любить ловити пацючків. Ну, то це для неї хобі, мабуть, так? Є у людей хобі, і в неї. В неї хобі – це ловити пацюків. І вона зловила нам і поклала була ось сюди. Десь від когось, від сусідів лазить. Чому ваш канал називається «Соняшники»? Візард, мій канал називається «Соняшники», тому що мені дуже подобаються квіти. А саме подобаються соняшники. От тому я і вирішила назвати «Соняшники» свій канал, а для того, щоб він був не такий, як усі, тому що соняшників дуже багато. Іди до мене, іди до нас. І тому я назвала соняшники-sunflowers. Соняшники української, sunflowers – це good morning, my dear friend. Я бачу своїх іноземних. Індонезія до нас завітала. Good morning, my dear friend. Have a good day. Have a happiness. Have a peace. І ще відповідаю, Павло до мене приєднався, він щось пише. Павло, знаєш, чим більше учиш, ти там мені пишеш, щоб я говорила на якійсь мові. На якій мові мені подобається, на тій я й говорю, і я взагалі хочу говорити на тій мові, на якій мені легше. Якби я знала іноземну мову, якби я знала англійську, я б говорила на ній. І тому, Павло, моя вам порада також: учіть, будь ласка, мови і будете розумнішим. Так. Я сподіваюся, що ви, якщо ви мені пишете, значить ви мене розумієте. Адже у нас з вами однакові мови. Мені все рівно, якою говорити, але я говорю тою, якою мені легше. Це до отих таких людей, які задають такі питання. Яке питання, така й відповідь, друзі. Так, я вам показую зараз чудові майорчики. І ще раз я бачу Jardin de Sophie. Good morning, my dear friend. Have a good day. Have a happiness. Have a peace. Всім моїм іноземним, всім моїм друзям, які не розуміють українську, я з вами привіталася і побажала вам чудового дня, чудового настрою, миру, добрих людей. Нехай буде все добре, друзі. Значить, сьогодні у нас 22 жовтня, мій канал називається «Соняшники-sunflowers». І я сказала, чому він називається «Соняшники». Тому що мені, друзі, ця квіточка соняшник дуже подобається. Вона жовта, схожа на сонечко. І чому називається соняшник? От подивіться, навіть можна сказати, і ми йдемо, а ми саме, друзі, йдемо. Вітаю Києву. Києву вітаннячко. І всього вам найкращого. Київ, напишіть, яка погода у вас. І взагалі пишіть, звідки ви мене дивитесь. Зараз, друзі, ми йдемо. Мене попросили показати моїх котиків.
А оскільки на дворі потепліло, і я думаю, що сьогодні у нас розпочалося бабине літо, тому зараз я хочу вам, ми йдемо до П'ятна. Котики всі розбіглися, ми йдемо зараз до П'ятна. Сьогодні зранку, друзі, було плюс 9, коли я почала з вами розмовляти. Зараз, друзі, у нас піднімається сонечко, стає тепліше, і я зразу показувала вам, як випаровується роса. Дуже великі краплі роси були, і зразу хочу вам показати, що у нас іще є помідори. Бачите? Зразу покажу вам, яка роса. Друзі, напишіть, якщо я дуже швидко вожу камерою, напишіть, як ви мене бачите. І показую вам, яка роса. Саме із-за цього я і вирішила вам сказати, що у нас розпочалося бабине літо. Ще залишилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кущиків. 7 кущиків помідорів. Тут, де я розсипала, бачите, є салат. Чим мене це радує, друзі, тим, що не з магазину, не від фермерів, які годують всі наші рослинки хімією. А ось тут воно навзаєм, Віталій мені пише. Дивимось з рекомендацій, погода прохолодна, але виходить сонечко. Ну, я думаю, якщо, дивіться, у нас потепліло, то, мабуть, і у вас. Мені завжди здавалося, що погода, ну, я так зрозуміла, що погода, в залежності від того, як куди поверне. Буває іноді від вас до нас приходить, буває навпаки. Значить, тепло прийде і до вас. Мені здається, що це, друзі, бабине літо. Показую вам салат і показую вам, що помідори, і ще сьогодні у нас 22 жовтня, а ми помідори на салат іще беремо. Друзі, я бачу, є у мене 3 вподобаєчки і більше як 20 глядачів, тому поставте всі, будь ласочка, вподобаєчку, не забувайте ставити вподобайки. Діліться моєю трансляцією. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Канал мій називається «Соняшники Sunflowers». Соняшники українською красива квітка сонячна, Sunflowers англійською sun – сонце, flowers – квіти. Соняшники, можна так ще перевести. Я вам показую, що сьогодні 22 жовтня 24 рік. У нас ще є помідори, тобто на салат ми ще салат робимо з городу. Ось беремо помідор, потім пізніше я вам покажу, ще і огірки є у нас, кропчик, цибулинка, олійка і чудовий виходить салат. Ідемо, друзі, далі. Все-таки хочеться знайти П'ятна. Ставте вподобайки. І підписуйтесь, хто ще не зі мною. Так, дивимось далі. Оце у нас будиночок нашого П'ятна. Розповідаю вам про П'ятна, бачите, немає, гуляє. О, і поряд у нас люфа, я вам ще розкажу і про люфу. Угу. Давайте про П'ятна. П'ятно – це той котик від Мурки. Мурка його народила, принесла до нас. Був один, і Мурка завжди приносила нам 2 котеня. Спочатку, це не наша кішечка, вона завжди нам приносила котенят і народжувала в полуниці. Зараз уже вона перейшла і живе з нами, в будинок ми її запустили. І оце останній раз, коли вона нам принесла, після того ми її стерилізували. Останній раз, коли вона нам принесла, і знову таки 2 котенят, один рижий і один такий білий. Хто не зі мною, підпишіться, там є саме П'ятно, називається. Нема, зараз він пішов гуляти. Дякую, Віталій. Вподобайки, лайки ставимо. Дякую, бачу, друзі, 5 вподобайочок, 5 лайків. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки, за ваші лайки. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. І моїм іноземним друзям кажу thank you, my dear friend,
for your likes and for your comments. Дякую вам, друзі, за ваші лайки, за ваші коментарі. Якщо ви ведете ваші канали, якщо ви ведете на Ютубі канали, я вас обов'язково підтримаю. Я вас бачу, друзі, в чаті я вас бачу зараз, щоб з вами поговорити. А якщо ви хочете, щоб я підтримала ваш канал, під моїм відео напишіть яке-небудь повідомлення, вітання. І я обов'язково відповідаю потім і обов'язково заходжу на ваші канали. Якщо я бачу, що ви ведете YouTube канали, показувала, ні. Якщо я бачу, що ви ведете YouTube канали, я зайду і обов'язково вас підтримую, також поставлю вам вподобаєчку і обов'язково напишу вам коментар. Бачите, це тріснув він від надмірної вологи. Я спочатку думала, що це я, коли вам показувала, його роздушила, цього помідора. Тріснув від надмірної вологи, а далі слимаки його виїли. Тому треба пройтися і подивитись. Я слимаків сіллю вивожу, якщо їх не так багато, але якщо така волога погода, то сіль тут уже не підійде. І ще кип'ятком їх виливаю, але коли їх занадто багато вже розвелося, тоді, звичайно, вдаємося до хімії. І давайте люфу. Покажу вам, друзі, люфу. Перелізла через, ось, бачите, огорожа, паркан від сусідів. Наша люфа в цьому році не вродила, тобто були квіточки, але не вродила. Тут же від сусідів перелізла така чудова, їй все сподобалось, вона тут ось, це теж із, я кажу на цей кущик клюква, і ми з дитинства кажемо клюква, але якщо ви знаєте, що це таке, напишіть, це із роду смородинових. Друзі, бачу 5 вподобайок, тому ставте вподобайки, не забувайте, 38 глядачів і повинно бути, звичайно, 38 вподобайок. Дякую вам за те, що ви зі мною. І пишіть, я бачу, що Надія, дуже довго ми йдемо до пятна, так? Немає, дивіться, ми прийшли до пятна і він гуляє. Так, ми йдемо довго до пятна, пятно пішов гулять, воно ж потепліло, пятна я вам не покажу. А зараз ми ще подивимось, він ще полюбляє тут в трубах сидіти. Так, полюбляє він в трубах сидіти, немає. Тому я вам покажу іще 3 котика, ті, які в хаті. Пятно – це той котик, який у нас не захотів з нами жити. Тобто він дуже дикий, друзі. Отак, тому не захотів. Він їсть, він приходить, він уже дає спинку, щоб його погладили. Він такий зараз став красивий на зиму, білий-білий, як кролик. Але, бачите, потепліло і він пішов гуляти. Зараз показую вам, друзі, показую люфу. Сьогодні я бачу, що її вона вже, бачите, достигла. Тобто її вже треба зривати. І я зроблю вам відео сьогодні і покажу, які тут будуть мочалки. Дуже чудова оця люфа. Бачите, оцей плід, що я трогаю, десь півметра. Отой плід висить також півметровий, тільки закрутився. І оцей плід, зараз ближче покажу, і оцей плід, друзі, сантиметрів 80 під метр. Єлена сміється, дякую, друзі, вам за... Ідемо, бачите, ми не знайшли пятна, а я вам ще хочу показати, поки ми зайшли на город, отак, як завжди, так? Зайшов на город і, будь ласка, прибіг один до нас. Він завжди з нами раніше ходив, коли я показувала вам інжир, городину. Це Кутуська. Значить, пятна ми не побачили, але Кутуська до нас прибіг. Розповідаю вам історію минулого року. Зайшла я, показую я вам інжир, показую, як він росте, а Кутуська бігає завжди, як завжди, бігає і завжди мене супроводжує. Він такий у нас був, як помічник, я його називала.
Тут дивлюся, ну щось він, ну такий якийсь. А це була, друзі, весна. Такий якийсь він, якийсь ну, вз'єрошений. Ну що таке, що таке? Я тоді зрозуміла, я говорю з вами, а потім зрозуміла, щось воно не так. Думаю, ну подивлюся на нього. Іду за ним, він мене веде в малину, і там лежить мале горобеня. Це якраз був той період весни, коли малі пташенята вилітали з гнізд. Виявляється, воно десь вчилося літати, упало, і я не знаю, ну, Кутузька не тронув його і не задавив. Він такий був емоційний, він тут скакав. Коли я його взяла в руки, це пташеня, він до мене давай скакати. Я його потім в клітку посадила, воно очухалося, і на слідуючий день ми повісили клітку на вулиці. Прилетіли 2 горобця, ну, я кажу, тато і мама, і почали битися об цю клітку. Я відкрила, і воно з ними полетіло. Так що, отаким чином Кутузька мені допоміг спасти горобенятко. Так, хтось мені щось іще написав, дивлюся, Валентин. Валентин пише, що чи подобається зима. Зима подобається. Валентин, вітаю вас, дякую вам за ваше чудове запитання. Зима, звичайно, подобається. Зараз, друзі, не зима. Зараз, сьогодні у нас почалося бабине літо, і, звичайно, скоро буде зима, але ще буде чудова, красива, золота осінь. Будемо насолоджуватися. І бачите, я вам зараз показую, яка волога. Це говорить про те, що ми позавчора їздили, я вам показувала, які грибниці чудові і розмокли. Це говорить про те, друзі, що буде чудовий грибний сезон. Уже дехто розповідає, зараз я вам показую мого чудового Кутуся, який нам показує, бачите, як красиво розсипалось і виріс кропчик. Сподіваюся, що він виросте, і в салат ми його вже потрішечки щипаємо. І так, давайте дійдемо далі. Покажу вам ще одну дуже красиву. Мені подобаються зараз майори. Майори зараз красиві. Взагалі колись... Валентин пише, що я считав зима через 39 днів. Залишилось 39 днів. Ну от давайте наберемося терпіння, дочекатися зими і сподіваємось, що зима буде чудова. Ну да, 1 грудня, так, ви праві. Через 39 днів у нас вже буде зима. Сьогодні у нас 22 жовтня, залишилося 9 днів до кінця жовтня а там місяць. Так, дивіться, зима, а далі весна. Ура, скоро весна! Так, друзі, я дійшла до інжиру і показую вам, що ще є. Це адріатичний білий. І поряд у мене ще гранат. Зразу переключилася на гранат. Цей гранат, друзі, ми посадили з кісточки. Знаєте, купили гранат, з'їли і, як зазвичай, то кидаємо його в горщик. Він виріс, чоловік взяв його, посадив. Ми десь років 3 дивилися за ним, Він ріс, але не давав. Минулого року він показав квіточку. Я вам тоді показувала, ой, які красиві квітки, які чудові квітки. В цьому році уже нарешті ми побачили, хто хоче побачити котика, я вам показую. Іди до нас. Кутуська. Кутуська. Чому вони полюбляють тут тертися? Бо саме звідти, друзі, і приходять до нас пацюченятка. Ну, десь там вони живуть. А вони чують запахи. Колись у нас був Бетховен, то він
аж підривав ями туди під той парканчик. Так, давайте повернемося до граната. Минулого року ми побачили тільки пару квіточок, в цьому році ми побачили квіточок уже багато. Показую вам квіточка. І ще квіточки. І ще, зараз зменшу. Квіточки, подивіться, це все червоніє, це все квіточки. Тобто їх уже багато. Нарешті я розгледіла, як вони, квіточка починається оце ось. Це майбутня шкірка нашого граната. Далі, уже всередині починає дозрівати гранат, він росте. Зараз наш гранат в діаметрі десь більше, ніж 2 см. Звичайно, він не достигне, тому що вже у нас іде осінь, і вже, як ви сказали, Надія Ілліна. Дякую вам, Надія, дякую. Друзі, якщо ви ведете канали, ще раз, я розумію, що, можливо, не кожен може довго посидіти і поговорити зі мною. Якщо ви ведете канали під моїм відео, будь ласка, любий коментар напишіть, я зайду, обов'язково відповідаю на коментарі і обов'язково зайду на ваші канали і також вас підтримаю. Друзі, і далі. Бачите, це отой хвостик, який, коли ми купляємо гранат, і ми бачимо цей хвостик. Так? Тобто це йому ще скільки рости і рости. Ну, звичайно, він не достигне, але ми побачили, яким чином росте і дозріває гранат. Те, чого ми не бачили. Звичайно, грузини, азербайджанці, армяни, ті, в кого... Це друзі, це котик мій чеше свої когтики. Вони всі знають, вони бачили, а ми ніколи цього не бачили. І от чудово спостерігати, як воно росте. Тільки що, друзі, проходила інжир, і я вам сказала, що розповім. Ось інжир, ще залишилося, можливо, 2 дні теплих. Інжир достигає. І ще поки тепла погода, поки він достигне. Дивлюся, я зірвала. Дивимось. Якщо ще є оце молочко, це говорить про те, що він ще зелений, зеленкуватий. Але він повинен бути м'який. Угу. Хороший солодкий, рожевий. Коли оцей листочок, це адріатичний білий. Він дуже чудово в наших широтах і дуже чудово переносить зиму. Якщо навіть він замерзне, то він відбиває гілки знизу від корінця. Корінці не замерзають. Тоді просто трохи пізніше буде перший врожай. Коли ви зриваєте листочка, оцим молочком, якщо є початки папілом, невеличкі папіломи, воно його випалює краще, ніж чистотіл. Ідемте далі. Цього ми пересадимо на сонечко. Немає нічого з нього. Так, друзі, і покажу вам іще найкраще в наших широтах, найкраще для наших зим – це будувати і робити інжирницю. Інжирниця – це в глибину, вона йде 70 см. Далі ми взяли пінопластом, тримаємо, щоб земля не посунула пінопласт, тримаємо отакими штирями металевими. Тут йому тепло, затишно, і вітру такого немає, і він чудово росте. Набагато довше. Цього року не треба ніколи спішити їх відкривати. Ми цього року дуже рано відкрили. Відкривати треба не раніше, чим в травні місяці. Ми відкрили набагато раніше, вони трішечки примерзли, і тому ми не бачили першого врожаю. Це, друзі, називається Black Jack, або я кажу, що на нього чорний джек. Чим мені він подобається? Він подобається тим, що дуже
багато і швидко, всі зразу достигають. Бачите, один зірвало, он другий, третій, і вони якось отак, як серією. Достигла ця гілочка, достигла та, достигла та. Якщо адріатичний білий, він достигає лише по одному. То один, то другий. Надія. Люблю бабине літо. Мені також подобається, дякую вам, Надія, мені також подобається бабине літо, тому що немає цієї спеки. Я ще побачила, так, якби ви були тут, я би вас, друзі, всіх угостила. А зараз можу лише показати, яка краса. Мені також подобається дуже бабине літо, із-за того, що тепло, і тому, що немає спеки. Так, друзі, але ж все-таки ми хочемо на наших котиків подивитися. Один з нами ходить. Покажу вам оцього адріатичного. Ой, ні, це Black Jack. Він темніший, він і називається Black, чорний. Я на нього кажу, чорний Джек. Коли достигає, і він не такий приторний, як адріатичний білий. Ось він такий. Ось достиг. Хоч чоловік і казав, що це нам не те дали. Але я бачу, що він чорніє. Він стає таким чорненьким. Темно-фіолетово. Тому чорний Блек і називається. Це наш вушки підняв, щось десь є. Ну, пішли подивимось. У нас ще в хаті 2 котика. Одна Мурка, та, що нам приносила риже і п'ятнисте, так, котиків. І другий Рижик, її син. А це Кутусь нас водить і показує, який він у нас чудовий екскурсовод. Друзі, хочу ж показати, я вам казала, що є помідори, я вам показала. Сьогодні, зараз згадаємо, 22 жовтня, 24 рік, а у нас іще є огірки. Ми зібрали це насіння. Чи це такий сорт нам попався, чи в цьому році такий період для нас ніколи не було, щоб отак пізно були ще свої огірки. Так, звичайно, в магазині, ну, вони вже, бачите, вони вже так, уже сохнуть, уже жовтіють. Але ще зранку можна вийти і зірвати огірка. Це вже не достигне, того я його з'їм. Давайте подивимося, може ми десь знайдемо. Є огірок хороший, зараз вам покажу. Друзі, дуже смачно. Я не знаю, напишіть, любите ви свої огірки чи ні? Я коли жила в квартирі, зараз хочу вам сказати, коли жила в квартирі, і спочатку я дуже мріяла, так насправді, мати свою квартиру. Це ще було років 40 тому. Потім, коли у нас з'явилася квартира, в мене з'явилася сім'я, з'явилася квартира, звичайно, так, я зрозуміла, що, ну, вибачте, друзі, кажу, голубятник, так, всі сидять через стінку один біля одного. Дітям нашим. Так, що тут нам написала Маріна? Скільки років інжиру? Чим укутуєте на зиму? Розкажу вам, Мариночко, значить, про інжир. Оцьому інжиру, оце, адріатичний білий, йому біля 5 років. Це цей, який я вам говорила, стійкий і чудовий, і гарно переносить наші зими. Він не в інжирниці, інжирниця он. Він не в інжирниці, він зверху. Тому ми його на зиму, ми підрізаємо дуже багато, бачите, ми його пустили саме кущом,
підрізаємо, якщо товсту гілку ми нагнути не можемо, ми нагинаємо на зиму, ми нагинаємо всі гілки, нагнули. Далі покажу вам. Прищіплюємо ось такі металеві прищіпки до землі. Ми нагинаємо, нагнули отако кущ, прищіпнули. З цієї сторони мотузка і з другої сторони мотузка. І отут лежить наш кущик. Далі укриваємо агроволокном і зверху укриваємо плівкою. Найкраще укривати чорною плівкою, вона притягує тепло. І таким чином у нас оцей кущик лежить всю зиму. Головне, щоб як приходить уже весна і починається оце то розтаяло, то замерзло, то розтаяло, то замерзло, то ми відкриваємо трішечки, даємо доступ повітря, щоб не було, щоб воно не замерзло і щоб воно, саме найбільше дерево боїться це обмерзання. Отаким чином оцей адріатичний білий, якому 5 років. Тепер покажу вам слідуючий, це який Black Jack. Тут у нас 2 сорта. Один Black Jack, другий, друзі, зараз не скажу, забула, і було завжди в мене написано на цьому, але йому вже 3 роки і забула. Ну, також сорт, згадаю, напишу вам під цим відео, напишу потім. Це сорт не такий плодовитий, як адріатичний білий, не такий плодовитий, як Black Jack. Тут великі плоди, і він росте у нас в інжирниці. Значить, в інжирниці у нас росте два сорта. Це один Black Jack, це що я вам показувала, що він достигає партіями. І другий сорт, згадаю, напишу вам під відео потім. Викопали інжирницю, посадили по 2 метри дерево від дерева. І тут уже можна його не кущем тримати, а можна тримати деревцем. Також покладемо його на зиму, кришкою накриємо, зверху накриємо пінопластом, і отак він у нас в інжирниці буде лежати також всю зиму. Його головне не відкривати раніше, ніж травень місяць. Тому що цього року ми відкрили рано і трішечки його мороз прихватив, і ми не бачили перших плодів. Отак з інжиром. І отакий інжир. І я хочу ще сказати, що цього року ми інжиру вже зібрали десь кілограм 5. Якщо раніше ми лише його їли, робили з нього варення, до цього року ми тримали взагалі, щоб дитині дати, самі наїлися. І так я приблизно ніколи не важила і не думала, скільки ми зібрали. Один просто глядач наш написав, що я зібрав 20 кілограм. Думаю, а я от подивлюся. Так, щось написала Надія. Дуже вкусне варення інжира в Баку у тьоті росли і гранат і інжир. Так, варення, мені також, так, Надєжда, мені також сподобалося, я минулого року перший раз їла варення з інжиру. Ми спочатку взяли зі стиглого плоду зробили смачне, ну, як ото кажуть, за вуші не відірвеш. Ті, які плоди, отакі, які трішечки недозрівші, вони будуть трохи твердіші, але теж от такий цікавий смак. Але от такі, ті, що не достигають, то я вже зрозуміла, що їх не треба брати, тому що вони тверді і несмачні, скажімо так. Ну, друзі, ми йдемо ж до котиків. Йдемо до котиків. Огірки я вам показала, що ще є огірки. Ще є. Я думаю, що ще пару днів, а можливо ще й тиждень будуть. Ми проходимо мимо і
От ви написали про Баку. Насправді ми думали, що ми хочеться поїхати в Баку. У нас в Баку народився мій свекор. І ми все мріяли, думаємо, поїдемо, подивимося, як там люди живуть, і там тепло, погріємося. Хто його знає, а може, побачимо. Так, там тепло, і там вони вміють готувати отакі всякі смаколики, яких ми не знаємо. Іде Герда до нас. Привіт! Привіт! Собачок всіх я вам показала моїх. Зараз, друзі, ставте вподобаєчки. Я бачу 7 є. Дякую вам за те, що ви зі мною. Я бачу 7 вподобаєчок. Я бачу, що зі мною 46 глядачів. Дякую вам велике. Дякую вам за ваші запитання. Пишіть, яка погода у вас, задавайте запитання. Зараз ми підемо і ще я хочу, все-таки там мені задали питання про котиків, то я вам покажу все-таки ще Рижика, який перейшов, зараз похолодало, і вони пішли в хату. Рижика покажу вам в хаті. І його мама Мурка. До нас іде Герда. Так, а бабуся наша зараз снідає. Вона трішечки пізніше за нас встає і зараз снідає. Дуже чудовий, я вам зараз і рецепт розкажу. Дуже чудовий, вона знайшла рецепт. О, доброго ранку. Поснідали вже? Ви поснідали? Так, картошечки з'їлася, чай купити. Да. Я якраз ось розказую про ваш рецепт гарбуза. А є ще, да, чи ні? Є. Тут вже що ж тут. Ви останнім часом... Цілий був. Ну, я зараз веду трансляцію і розказую. А вам, я бачу, подобається, ви кожен вечір вибираєте якісь нові салати, да? Нові рецепти. Щось подобається нове, да? Да. Подобається? А добрий гірочок ото був вчора. Добрий огірок. Тоді, що ви туди вкинули? Що кинула? Солоний гірок і помідори. І помідори свіжі. Свіжі помідори. І такий смачний І получив. чесничку трошки. Чуть-чуть чесничку, солоний гірок, І воно- помідорчик. воно таке І дуже смачно було, так. А оце тут, звичайно, лише уже залишки. Ну, дуже смачно. Зараз я розкажу, а потім Остін приїхав в Київ. Добре. Добре, Артем, добре, дякую. Дякую за те, що ви нам щось сказали. Не зрозуміло, що, чи воно нам потрібно. Так, друзі, значить, дивіться, розповідаю вам оцей рецепт. Беремо гарбуз, трем на дрібненьку тертушечку, туди додаємо трішечки солі, туди додаємо 2 яйця, все це перемішуємо, туди додаємо спеції, обов'язково спеції йдуть, як вони називалися? Італійські трави. Так, італійські трави називалися. І туди ми додаємо муки 3 ложки. 3 ложки. Так, щоб воно було таке, таке як рідке тісто, скажімо таке. Все це додали, висипали, на сковорідку нагріваємо, туди беремо олійку і таким млинцем, отакою товщиною, десь сантиметрів, 1 сантиметр, товщиною викладаємо цей млинець. Накриваємо кришкою, воно у нас підсмажило, а тут ще зверху ми кладемо, потім, да? Значить, ми підсмажуємо цей млинець, перевертаємо його, беремо, перевернули, знову підсмажили, потім беремо і викладаємо уже помідори. Помідори ріжемо тоненько, так дольками, виклали помідори, солимо чи не треба? І зверху сир. І зверху буде у нас сир твердий. Ми його тремо на тертушку. Сир потерли на тертушку і засипали оцей, уже зверху помідорів, засипали сиром. І трохи протушуємо. І знову ставимо, трішечки протушуємо, накриваємо кришкою, так? І накрили кришкою. Друзі, перший раз я коли спробувала, я думала, що проковтну язика. Насправді дуже смачно. І тому записуйте, а хто не записав,
я зроблю і викладу вам. Пішли все-таки шукати наших котиків. Де вони? Ось. Ось наша мама нашого П'ятна і нашого Рижика. Це Мурка. Це ця дівчинка, яка пішла від сусідів. І, скоріш за все, із-за того, що у них собаки, от їй щось не сподобалося. Ми знаємо, що котики гуляють самі по собі. Спочатку вона приносила нам своїх дітей, котенят, приносила в зубах. І, як завжди, було 2 котенятка, 1 рижий і 1 п'ятнистий, такий, як і П'ятно. Потім мама і Валера почали підкормлювати її. Ну, вона приходила спочатку, їла їжу наших собак і котів, а потім вона почала приходити, уже саме її кормили. Годували. Тоді вона, друзі, слідуючий виводок принесла нам і народила прямо... скажу, що першого вона нам принесла, це залишився Рижик, і такий п'ятнистий, але той п'ятнистий не вижив, котенятко. А Рижик от залишився. І у нас вже був Кутусь. Кутуська, це його принесли з магазину нам, Кутусяку. А у нас був Рижик і Кутуся. А Мурка така була приходяща дівчинка. І от вона якось прийшла, дивлюся, що там таке, бігає Рижик і Кутусь навколо Мурки. А Мурка в полуниці народжувала котенят, а вони її, скажімо так, охороняли. Ну, ми знаємо, як вони його охороняють, скоріш за все, вони його, знаєте, ото коти не розуміючи, вони охороняють, а потім з'їдають. Інстинкт у них такий, потім з'їдають котенят. Але тут не було такого, вони не з'їли, тому що Мурка зразу почала їх захищати, цих котенят. Ми потім забрали, і оце в нас Риженький пішов до рук, і ми віддали, люди опікуються, він зараз з ними живе. Також Риже було. А П'ятно залишився, він до рук так і не пішов. І от хто не зі мною, там заходьте, хто зі мною, заходьте і побачите, я викидала П'ятно. Зараз він уже трішечки дає, щоб ми йому спинку гладили, але ще до рук не йде. А Мурка ось така у нас є. Красунька, Мурка, і їй уже, друзі, набагато більше, ніж 10 років. Ну, десь так, мабуть, років 13. Після того ми її стерилізували. І от, бачите, таку подушку я пошила для внука, але зараз вони її зайняли. Мурка, вона тут сама старша, вона їх всіх ганяє, вона їх всіх, так сказати, так, ну, тобто тримає в дисципліні. І Кутуся, і Рижика. Рижик – це її син, він приходить, от зараз його немає, якби він був, все-таки пішов, мабуть, гуляти, бо потепліло. Якби він був, то вони сплять отут вдвох, отак обнімаються і сплять. Один одного спочатку вилизують і потім сплять. Зараз спить тільки Мурка, значить Рижика нема. Друзі, ставте вподобайки. Бачу, що в мене 33 глядача. Не забувайте поставити вподобайки. Якщо ви ведете свій канал під, там, де коментарі під відео, обов'язково напишіть коментар, я зайду, вам відповім і обов'язково зайду на ваш канал і також вас підтримаю, поставлю вам теж вподобаєчку, напишу вам коментар, і там ще дуже чудово, коли ви пишете коментарі, там можна якусь витяжку з відео поставити. Це також дуже чудовий, великий плюс буде для вашого каналу, якщо ви його ведете. Тому, друзі, не бачу Рижика. Ну, давайте піднімемося, ще подивимось. Можливо, він зверху. Але якби він... Рижик пішов на двір, так? Да? Я не бачу. Ніхто не знає, де він. Котики вони такі. Кутусь пішов. Рижик? Ні, нема Рижика. Рижика нема, тому, звичайно, я Рижика вам зараз не покажу, але точно, коли буде зима, як написали, що залишилося 40 днів до зими, буде зима, і вони всі будуть в хаті. Дякую всім вам, що були зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. Всім пока!